Доброго дня. Це уроки дистанційного навчання з В'ячеславом Чорним. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про історію України, про події, які відбувалися після смерті Івана Мазепи. На Козацькій Раді у місті Бандери, у місті, де Мазепа помер, обирають 5 квітня 1710 року гетьманом Пилипа Орлика. Одразу ставши гетьманом, він підписує із козаками таку домовленість, яка називалася «Пакти і Конституції законів і вольностей війська Запорозького». За цими домовленостями обмежувалися права гетьмана, створювався спеціальний представницький орган, який називався Генеральна Рада. Там закладався принцип поділу влади на виконавчу і судову. Також впроваджувався принцип виборності посад. Оця от Генеральна Рада, вона мала збиратися тричі на рік, на Різдво, Великдень і Покров. Тому, коли ви побачите у тестах питання або ще десь, якась певна рада збиралася тричі на рік, скоріш за все, це буде якраз згідно Конституції Пилипа Орлика. Це було на території Молдови. А от на території України, коли Петро І дізнався, що Мазепа перейшов на бік Карла XII, він наказує обрати нового гетьмана на території України, власне, на території Гетьманщини так званої. І це стає Іван Скоропадський. Іван Скоропадський, ставши гетьманом, він надсилає до царя так звані решетилівські статті. Там було 14 пунктів. Ці 14 пунктів не були царем взяті до уваги, і цар у відповідь на це надсилає у формі ультиматуму указ, який відповідав, власне, не тільки інтересам царя. І також цар до Скоропадського призначав таку людину, як Ізмайлова. І Ізмайлову був написаний такий документ, який називався «Явні і таємні статті Ізмайлову». Тобто це послання Петра І до Ізмайлова. Ізмайлов мав про все докладати царю, якщо Скоропадський мав би з кимось переговори. Цар в цей період дуже боявся, щоб новий гетьман не перейшов на бік іншої держави. Те, що називалося Мазепинський дух. І тому була представлена спеціальна людина, ще раз кажу, Ізмайлов, який мав про всі ці подібні речі докладати царю. І вперше статті називали землі війська Запорозького малоросійським краєм. І у наказі було сказано, була така цитата, щоб утримувати населення у тиші і покорі великому государю. Ще за життя Івана Скоропадського була створена така організація, яка називалася Малоросійська колегія. У Глухові вона була утворена, її очолив бригадир Вільямінов. Яка тут ставилася мета? Мета ставилася, щоб ще більше обмежувати автономію України і повністю контролювати всі процеси, які відбувалися на території Гетьманщини. Значить, ця колегія контролювала встановлення і стягнення податків до царської скарбниці і розквартирування російських солдат і офіцерів на території України. Буквально через деякий час також вона здійснювала контроль за діяльністю Генеральної військової канцелярії. Також це стало однією з причин, що Скоропадський помирає, і його наступником стає Полуботок. Полуботок зробив дуже багато для того, щоб повернути от ті права, які були в Гетьманщині раніше. Він все робив для того, щоб відновити козацькі порядки. Він здійснював реформу суду з метою обмежувати повноваження малоросійської колегії. Ну і вся його діяльність в кінці кінців завершилася тим, що його відкликали до Санкт-Петербурга, і там він був ув'язнений. Цікавий такий момент, що Полуботок зустрівся за деякий час перед смертю із Петром І. Є така версія, що Петро І був проклятий ним. Ну, так це чи не так, але буквально через 40 днів після смерті Полуботка, Полуботок помирає всередині грудня 24-го року, через 40 днів буквально помирає Петро І після цих подій.